Таня, привіт. Привіт. Трошки втома така є, да, від всього, що навколо. Ти знаєш, скоріше драйв. Я можу сказати, коли ти так включаєшся зранку, втома буде вечором вже, коли воно так, знаєш, так вже темно, затемнені вікна, за вікном щось бахкає, і от тоді так настає якась, да, така романтика, втома, така романтика, да. І ти думаєш, що ти в бомбосховищі, не йти в бомбосховищі, якось, ну. Я думаю, як ми звикаємо до звуків, да, до інших абсолютно. Тобто місто зараз звучить абсолютно по-іншому. І розрізняємо входи, да, виходи, да, наші. Що летить? Скажи, будь ласка, чим ти зараз займаєшся? Кавалерством. Тобто намагаємось зрозуміти тих, кому гірше, ніж нам, і допомогти, ну, по мірі сил допомогти. Хто тут залишився? Я на диво дуже багато людей. Тобто починаєш дзвонити. Знаєш, у мене був прекрасний епізод, коли ми тільки почали допомагати тим, ну от реально перші кілька днів, якщо пам'ятаєш, всі були настільки розгублені, що не зрозуміло було, хто кого годує, хто де, хто як і як все це працює, поки не налагодилося. І от я набираю там волонтерський центр, номер телефону, мене висвітлюється Таня Голубова, я так, о, добре. Всі, ну, свої проявлятися починають. Да, і всі свої проявилися, якось ми так законектились, mm-hmm. Ну, і тепер допомагаємо, і адресно допомагаємо, і ці допомоги тим, хто там в підвалах сидить. Ну, я особисто розшукую те, що потрібно, яке потім сюди доставляється, і, ну, і далі вже розподіляється. Тобто ви вже трошки організувалися, хто чим займається, так? Так? Бо, ну, хаос трохи є ще, але я дивлюсь, що потроху воно все ж таки систематизовано. Його і не може не бути, тому що ситуація так швидко змінюється, контекст так швидко змінюється, що тут без хаосу. Ну, ми, хаос він завжди є, ми намагаємось трошки його вчолити просто. Слухай, з'явилася ще така штука, бо ми теж дуже з багатьма людьми знайомимося, і потім, коли між собою розмовляємо, і так, а хто ця людина в міру, да? Чим він взагалі займає? От зараз він готує там на цілий полк якусь там їжу, а хто він загалом? І починає так, ой, а хто ж він такий, чим же він займається в звичайному житті? Ти в звичайному житті директорка літературного музею. Це перші місяці мого директорства. Так, у тебе просто вхід в... Одразу, такий екстремальний. Так, екстремальний вхід в нову посаду. Як директорка, чим ти зараз займаєшся? Я знаю, що ви врятували колекцію. Так, ми частину колекції вивезли. Це окрема історія, окремий сюжет. Я розповім після війни, тому що зараз краще після війни. Я краще розкажу про все. Так. Про все розповім. Так, але ми врятували частину колекції. Ну, як все починалось? Коли от всі ці перші вибухи з департаменту культури подзвонили і сказали, що військовий стан, ви можете не виходити на роботу. Якщо ми не можемо не виходити на роботу, тому що колекція запакована, але вона стояла ще в фондосховищі, і нам потрібно було її в бомбосховище принести, нам потрібно було демонтувати виставки, ну і позаклеювати вікна. Ну, от у нас тепер так красиво. Я страшенно вдячна, у нас крута команда, не побоялись, вийшли, відпрацювали. Причому я всім говорила, це за бажанням, це якщо ви тільки готові на такі подвиги. Люди прийшли, люди відпрацювали. Ну і добре, що ми бомбосховище підготували ще до 16-го. Якось мені мої кажуть, буде, не буде, але давайте будемо готові. І от ми вирішили, що ми до 16-го вже маємо бути готові до, ну, найекстремальнішої ситуації. І в принципі, ну, не до кінця, чесно скажу, не до кінця, але більш-менш готові були. Подивіться трошки про наше місто, бо ззовні виглядає так, що тут сіре небо, практично немає людей, постійно звучить, що місто руйнується, що зруйнована, що зруйнована історична частина і так далі. Ну, давай будемо відвертими, місто стоїть. Стоїть. Дійсно, є зруйновані небо люди. Небо блакитне. Небо просто на диво кілька останніх днів блакитне. Так, дуже багато зайвих звуків. Безмежно, таке безмежне небо, як Хвильовий писав. Там, але місто живе, місто стоїть, люди спілкуються, допомагають, дійсно допомагають один одному. Я навіть скажу, от багато пішки зараз ходимо, і ти зі всіма вітаєшся. Ну, тобто людина йде тобі на зустріч, ти її ніколи не бачила, але ви вітаєте. А як хочеться говорити, як же я вас люблю. Всіма обійматися, так? Обійматися, говорити, так, як ми любимо одне одне. От з тобою, коли зустрілися, про що ми почали? Про фури, так? Так. Одразу ти вже знаєш, скільки європалет вміщається в фуру, як це все довести. І в яку скільки. Бо це перше, що питають, наприклад, якщо передають щось таке важливе з-за кордону. Які у вас є фури, скільки міст, скільки ми можемо
розраховувати. Ну так, да, у нас з'явились нові теми, але будемо сподіватися, що ненадовго. Будемо сподіватися, що це той досвід, який ми, да, ми пропрацюємо, він не залишиться травмою, а він стане тим досвідом, який нам допоможе далі. Ну так, да, це дуже важливо, розуміти, на яку перспективу ти працюєш, в яке життя мало ти входиш. Я чесно скажу, я от ще не розгадала цей вищий задум, не розумію, навіщо мені цей досвід, правда скажу. Ну, але, мабуть, навіщо потрібно, може потім колись розумію. Поговоримо, так? Дякую. Тобі дякую. І під радісний звук сирени. Ти, Ваня, жартуєш. Це була не сирена ззовні, це у нас так, є такі звуки вже в нашому житті, да, вони нас бодрять. Дякую. Працюємо далі. Дякую.